Сьогодні прийнято рішення про надання за рахунок міського бюджету харчування дітям, батьки яких або один з батьків є медичними працівниками, які загинули під час цієї епідемії, тобто захворіли на роботі і, на превеликий жаль, ми втратили цих людей. Питання було ініційовано депутатом Квасницькою. Ми розглядали його достатньо швидко, тому що необхідно було оперативно прийняти таке рішення. На щастя, в нас небагато таких дітей, тому виділення додаткових коштів цей проект рішення не потребував. Ми впораємося за рахунок тих призначень, які були вже виділені департаменту освіти. І з 1 вересня ці діти отримуватимуть безкоштовне харчування у закладах освіти. На сьогодні в нас двоє учнів загальноосвітніх навчальних закладів і одна дитина виховується в дошкільному навчальному закладі. Сподіваюся, що ця кількість в нас такою і залишиться.